Славутич зустрів нас приспущеними стягами. У місті день жалоби. Вчергове. Ховають бійця, який загинув на фронті. За час війни це вже 12-й похорон. Не минає й тижня без сумних звісток з передової. Для 20-тисячного міста це чимало. Вічна пам'ять героям. Славутич – наймолодше місто України. Його збудували після Чорнобильської катастрофи як містечко атомників. Славутич має кілька особливостей. По-перше, більшість місцевих жителів тут російськомовні. По-друге, Славутич має свою унікальну архітектуру, адже його зводили зусиллями республік колишнього Радянського Союзу. Таллін, Рига, Єреван, Вільнюс, Баку, Київ, Тбілісі і навіть Москва. Звідки зараз кремлівські старці керують війною проти України. Славутич – своєрідний анклав Київської області. До білоруського кордону кілометрів зо 20. Місто віддалене від великих транспортних вузлів. І це, по суті, врятувало його від окупації в перші дні вторгнення. Поряд з нами Чернігів, який в перші дні вже зазнав військової агресії, почались бої біля Чернігова, в самому Чернігові. І все це було дуже добре чутно в Славутичі, хоча до нас ще місяць окупанти не заходили безпосередньо в місто. Хоча ми були фактично в оточенні, фактично в окупації навколо, я це так називаю. Результатом стала блокада. Усі шляхи до Славутича контролював ворог. Згодом місто залишилося без струму. Окупанти зруйнували електромагістраль. Це було 9 березня. Ми пам'ятаємо цю дату. Ми вже були в оточенні, вже логістики не було. 6 супермаркетів були повністю спустошені, люди все розкупили, навіть зубної щітки купити не можна було, бо вже нічого не було. Але ці запаси були частково у людей, і коли зникло світло, воно зникло тому, що ми зав'язані з лінією з Чорнобильської станції, зникло світло там. І 6 діб ми були без електрики, і справді в нас лише електроплити. І люди готували просто серед неба, в дворах, на дровах. Але в місті вдалося зберегти водопостачання і навіть опалення. Допомагали хто чим міг – генераторами, паливом, їжею та ліками. Волонтери шукали шляхи, якими можна було евакуювати жінок і дітей, та завезти товари першої необхідності і продукти. Ігор – один із таких волонтерів. На той момент знаходилось десь порядка 20 тисяч населення. Ми посчитали, це в середньому 3 чоловіка, члена сім'ї. Це в день необхідно було, условно, там 700 пайків формувати. Что такое 700 пайков сформировать? Это один пайок в среднем там, 5 кілограм, то там должно бути різного виду продукції. Волонтери евакуювали із міста машинами через ліс понад 700 людей. Та вже наприкінці березня такі вилазки стали занадто ризикованими. З 23-го починаючи вже були бої в передмісті на наших блокпостах. Нагадаю, що тут не було регулярної армії, збройних сил. Тут були виключно хлопці з тероборони, наша рота охорони, самі славутичани. Їх кількість була обмежена кількістю зброї, яку ми змогли завести в перші дні війни. І це були виключно автомати. На жаль, тоді у нерівному бою загинули четверо славучан. А рашисти, кілька сотень розгвардійців та омонівців, увійшли до міста. Зараз центральна площа Славутича порожня, щоб ви розуміли, це звичайна картина для міста. Навіть на свята тут буває не так вже й багато людей. Проте 26 березня усе змінилося. Тисячі славучан вийшли на Майдан, аби висловити свою позицію окупантові, що Славутич – це Україна. Одна, єдина, свободна Україна! Одна, єдина, свободна Україна! Ми будемо відстоювати своє право на вільне життя в цьому місці, в цій державі. Слава Україні! Події розвивалися досить насичено. Ми вже потім проаналізували, що це було півтори години, а мені здавалося, що це цілий день. Тому що емоційно ми розуміли, що у всіх є діти, сім'ї, жінки знаходяться, які тут. Коли ми почули, як хлопці кажуть, вони під'їхали до Старого Таліну, ось ми тут знаходимося, на цю парковку. І я вже побачила, що вони там. Надія – кореспондентка телестудії Палацу молоді. Цю будівлю окупанти сплутали з офісом адміністрації міста. Надя згадує, попри небезпеку, не вагаючись, рушили знімати те, що відбувалося у середмісті. Ситуація була критичною. І хлопці, які стояли попереду, наші славучани, молоді хлопці, вони почали кричати «Йдемо вперед!». Ми розуміли, я побачила, що вони з важкою технікою, вони з кулеметами, вони зі снайперами, вони повністю озброєні. І який в них є наказ, ми не знали. Ми
почали вирушати сюди, тому що вони були тут пропарковані. І зрозуміли, що ці люди не будуть зупинятися. Вони почали стріляти у повітря. У цей час на околиці міста окупанти вже тримають у полоні міського голову Юрія Фомічева, не знаючи про те, що він мер. Зав'язали руки за спиною, відвели в ліс, забрали мобільний телефон і так нас тримали. Але коли почув про те, що будуть захищати місто від військових, я знав, що їх там немає. І викрив себе, сказав, що я мер, вам пощастило, у вас сьогодні джекпот, ви взяли мера, але давайте вашого командира, бо там немає військових. Ви будете зараз захищати мирні місто. Там виключно мирні люди на площі збиралися. Коли ми приїхали до міста, люди вже перемістились до в'їзду в місто, на коло, центральне коло в'їзду в місто. Я вийшов з цього броньовика, людей було просто до горизонту. Це були тисячі і тисячі, це точно були не сотні. І це надихало, так я просто горжусь своїми славутичанами. Це було неочікувано. Одна єдина свободна Україна! Одна єдина свободна Україна! У ході зіткнення кілька людей отримали травми, але ніхто не відступив. Люди заблокували проїзд росіянам без зброї. Дехто навіть наважився підійти до ворога впритул. Оце він такий наш славний хрест. Отець Іоанн – настоятель місцевого храму. Кадри, на яких він із хрестом в руках підходить до орків, облетіли світові ЗМІ. Страху, розповідає, не було. Мені здавалося, що почали вбивати моїх людей. От, ну, що ви будете робити, коли ви бачите, що... Чи вам здається, чи ви бачите, що вбивають ваших? Тому єдине, що мені тоді здавалося найрозумніше, от вдягти ризи, взяти хрест і піти спробувати зробити те, що я в крайній мірі міг спробувати зробити. От, піти таким чином спробувати захистити своїх людей. Звертався до них зі словами, ну, найперше, щоб вони, звичайно, геть забиралися, тому що вони не прохані. Ну, а по-друге, якщо вони люди віруючі, ну, тоді так, в емоціях, я сказав, тоді познімайте хрести, тому що віруючі люди, християни, з зброєю не можуть йти на людей мирних, на людей громадянських, де взагалі не можуть ні на кого нападати. Тоді ж окупанти обшукали місто, зброї не знайшли і пішли геть. А вже за кілька днів наші військові вибили росіян з усього регіону. У місті із нетерпінням чекають на обмін полонених. Окупанти і досі утримують на своїй території 168 нацгвардійців, які працювали на ЧАЕС. Життя у Славутичі налагоджується. Містяни, об'єднавшись, допомагають і собі, і іншим. І, звісно, Збройним силам України. Даніїл Снісар, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.